Ви зрозумійте нас правильно. Такі народні депутати, які бігають з людьми, і коли було голосування за військовий стан, коли було голосування про те, що у нас є військова агресія, коли країна-агресор по-варварськи, по-піратськи, під своїм прапором Російської Федерації обстріляла кораблі наші, коли вогонь вівся на враження, вони бігали попід трибуни, виторговували сьогодні у президента якісь преференції у військовому стані. Хіба це народні депутати? Та гнати треба таких народних депутатів, починаючи з того Ляшка і закінчуючи бабою Юлією. Вибачте, ну нас уже просто це достало. Ми хочемо конкретно бачити, що за наших дітей сьогодні йде конкретна боротьба.